Пані Оксано, вітаємо вас. Хочеться відразу спитати, а що дає ця резолюція, що дає ця заява, якою ПАРЄ оголосила Росію диктатурою і закликала в подальшому, в майбутньому не визнавати легітимність Путіна, якщо він піде на черговий термін? Ну, найперше, це є така, знаєте, позиція країн, які дійсно переконані в тому, що ніякої ні демократії, ні свободи волевиявлення на будь-яких виборах в Росії вже взагалі немає. Про те, що це ручна дума в Росії, яка постійно ухвалює незаконні рішення, які не мають нічого спільного до будь-яких рішень, які пов'язані з міжнародним правом. Також це сигнал у тому, що західний світ бачить Путіна людиною, з якою можна взагалі чи руку потискати, чи мати якісь стосунки, оскільки він злочинець, він людина, яка толерує геноцид проти українського народу, він людина, яка сьогодні фактично вбиває невинних людей. Тому це в першу чергу така річ, яка показує і країнам не західного напрямку, що те, що вони намагаються сьогодні комунікувати з Путіним і домовлятися про щось, як теж, наприклад, наша сусідка Угорщина, коли міністр енергетики знову прибув на якісь певні домовленості, то вона веде перемовини з людиною, яка має статус, власне, нелегітимного статусу вбивці і статус тої людини, яка сьогодні не є демократично обраним і нелегітимним керівником. Фактично його він підсудний. Питання часу, коли він постане перед судом. Завдання ще нас всіх продовжувати цю роботу, тому що попереду справді непроста ситуація в нас з відстоюванням наших інтересів з тими країнами, які сьогодні не хочуть запроваджувати санкції, або кажуть про те, що ті санкції, які вже запроваджені, потрібно контролювати. І саме такими резолюціями продовжуватимемо ту роботу і наша делегація в ПАРЄ, щоб мали, власне, і міжнародні санкції ті країни, які їх обходять. Тому це насправді важливе рішення. Пані Оксано, ви згадали Угорщину, а тоді виникає питання, серед цих 43 країн, які голосували за цю резолюцію, був голос Угорщини? Ви знаєте, я можу це перевірити і уточнити в наших колег, які там є, для того, щоб навести інформацію невірну або вірну для наших глядачів. Тоді давайте поговоримо про те, яку юридичну силу мають резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи і чи можуть вони екстраполюватися на інші рішення міжнародних інституцій. Нам би хотілося, щоб так от одноголосно приймалися рішення, тверезі рішення, і в Організації Об'єднаних Націй, в Радбезі ООН теж би хотілося, щоб одноголосно визнавали Путіна диктатором і його режим нелегітимним. Ну, ви знаєте, дуже насправді завжди залежить від того, хто очолює будь-які міжнародні структури. Ми розуміємо, що Організація Об'єднаних Націй дуже сильно має такий російський вплив, тому що вони досі не хочуть прийняти історичного рішення і справедливого, щоб країна-агресор, будь-яка країна-агресор не могла бути країною-учасницею ООН і цієї структури, якщо вона порушила міжнародне право. І як можна говорити про те, що одною рукою ми підтримуємо демократію і те, щоб у світі не було воєн, а з другого боку ми маємо ту представників тої країни, яка це все, власне, і зробила. Тому ми розуміємо, що це нонсенс. Така ж сама ситуація сьогодні в багатьох структурах, адже роками Російська Федерація фінансувала дуже багато і громадських організацій, і багато політиків, в тому числі в Європі, які робили все можливе, щоб відстоювати інтереси Росії і приховувати, і заговорювати всі ті злочини, які вони чинили і в Осетії, і в Грузії, і в Україні вже з 2014 року. Тому це дійсно така, знаєте, тест, який все одно закінчиться тим, що деякі структури, я переконана, будуть
перереформовані, особливо в контексті сьогоднішньої такої двох воєн, які відбуваються вже в світі. Ці структури, якщо вони не будуть більш такі різкі в своїх висловлюваннях і з радикальнішими діями, чіткими і конкретними, то вони не витримують тих випробувань, які є сьогодні. А ця резолюція, в першу чергу, вона є дуже стратегічно важливою для України, тому що вона в чергове показує, що цей керівник, куди б він не поїхав, і будь-який керівник, який себе поважає іншої держави, він має справу зі злочинцем. І всі домовленості, які підписуються, це фактично підписується з людиною, яка не є демократичним лідером, а, власне, є злочинцем. Тому це насправді дуже важливо.